На обкладинці – багряно-осінній пейзаж, а на сторінках – вірші, оповідання та малюнки. Нова книга «Сонячне соцвіття» – перша серія творчі сили Покровщини. Це колективна робота, на підготовку якої пішло близько 4 місяців. Однією з ініціаторів видання стала Юлія Бороденко. Вона дуже рада, що до створення цієї книжки долучилось так багато талановитих людей. Не лише письменники та поети, а й краєзнавці, художники і карикатуристи нашого і сусідніх населених пунктів. Вона ж розмістила в цій книжці свої найвеселіші твори. У мене сатира і гумор. Не сказати, що це найкращі мої твори. Ну просто так хотілося, щоб різноманітна книжечка була. Так багато тем, така вона цікава, надзвичайно. Ну, я думаю, що мій гумор і сатира додали колориту цій книжечці. Якщо хтось посміхнеться, я буду щаслива. До збірника увійшли також твори літераторів сусідніх областей. Так, Тетяна Стогова живе у Харкові. Вона фізик, багато років викладала у харківських вишах, але любов до поезії пронесла через усе своє життя. Отож, її вірші про природу і любов до оточуючого світу також є у книжці «Сонячне соцвіття». Мене радує цей альманах, він мені дуже подобався. Чувствується, що тут є і таланти, і робота велика. Зборник мені в цілому подобався. Тому те, що я сюди приїхала і виступати буду, і опублікована в зборнику, це приємно, це для мене честь. На презентації книги зачитали рядки з гумористичного оповідання голови обласного осередку Національної спілки письменників України Павла Куща. Начальник міліції, як і переповідали, дійсно потрапив під люстрацію. Але при цьому залишився на посаді. Ну, яка люстрація? Зітхаючи, взявся уточнити активний користувач інформаційної лазні. Точніше, це люстрація. Як було діло? Його жінка Люська, днями вона застукала небараку з іншою молодицею. Ох, і перепали їм обом. Окрім того, відбувся лисувати ловелас не тільки синцями і подряпинами, а й втратив майже всі свої статки. Бо як і кожен нормальний корупціонер, переписав всю нерухомість, дві іномарки, гроші та коштовності на дружину, яка його тепер покинула. Презентація збірника «Сонячне соцвіття» – це черговий захід у рамках кількамісячної співпраці нашого міста з міжнародною організацією міграції. Сьогодні в рамках цього проєкту відбулася презентація книги, в якій прийняла участь більш ніж 50 поетів, письменників, прозаїків. А також в рамках проєкту МОМ відбувається багато дуже соціально значущих заходів. Це і театр однієї картини, це і зустрічі творчі, це і інші різноманітні заходи. Отож, на черзі ще багато цікавого у творчому житті нашого міста. Зокрема, соцвітяни націлені видати ще кілька книг серії «Творчі сили Покровщини».